В Україні стартувала наймасштабніша висадка дерев. Одночасно в кожному регіоні посадили тисячі зелених насаджень. Одеська область не стала винятком. У лісовому господарстві дачної територіальної громади висадили 400 молодих паростків клену та платану. Активну участь у озелененні Одеського регіону бере і облдержадміністрація. Сьогодні є указ президента номер 228, який був підписаний 7 червня поточного року, де була оголошена акція «Зелена країна». І сьогодні в рамках цієї акції проходить захід «Створюємо ліси разом». Ми знаходимося на території Дачнинської територіальної громади, зовсім недалеко від автомобільної дороги Київ-Одеса. І сьогодні тут приблизно на площі 1 гектар будуть посаджені дерева, а саме платани і серебристі кльони. На цій невеликій ділянці з'являться дерева, які є частиною великого лісового проєкту. Наразі лише 6% території Одеської області – це ліс, штучний або природний. Під час проєкту «Зелена країна» в регіоні цю цифру планують збільшити до 9%. На сьогоднішній день лісистість в Одеській області десь близько 6% від загальної площі. А науково обґрунтована площа повинна бути десь близько 9%. Відсотків від загальної площі області. Тобто ми ще повинні десь додати 3%, а це загалом буде близько 100 тисяч гектар, яких потрібно створити нових лісів. Тобто ще роботи для лісівників є дуже багато. Окрім лісгоспів, до озеленення регіону доєдналися місцеві жителі. Голова ОТГ розповідає, що люди відповідально ставляться до своєї функції зберігання лісу. Крім цього, чимало жителів розводять саджанці, а потім частину дарують громаді, щоб дерева зростали у лісгоспах на благо навколишньому середовищу. У нас є велика кількість лісів, і ми постійно підтримуємо ці ліси, зберігаємо від вогню та постійно приймаємо. Наша громада постійно приймає участь в висадженні нових насаджень для того, щоб підтримувати, для того, щоб лісиста зона розвивалася. Зазначу, що згідно з програмою президента «Зелена країна», за 3 роки українці мають висадити 1 мільярд нових дерев, за 10 років збільшити площу лісів на 1 мільйон гектарів. Наразі висаджено понад 24 мільйони дерев за менше ніж 6 місяців дії проекту. В Одеській області за цей час з'явилося 5,5 тисяч дерев.